Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наша постійна рубрика «Християнський місяцеслов». Перед мікрофоном отець Мирон Гринишин, декан Стрийський. Слава Ісусу Христу! Господь Бог подарував нам життя. Через святотайну хрещення ми стаємо Божими дітьми, і Божа благодать робить наше серце храмом Святого Духа. Святий апостол Павло навчає: «Хіба ж не знаєте, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який живе у вас? Його ви маєте від Бога, тож уже не належите до себе самих. Ви викуплені високою ціною, тож прославляйте Бога у вашому тілі». Крім того, наше життя має ще один неоціненний скарб – безсмертну душу, яку дає нам Господь на початку життя і наділив її світлим розумом і волею. Знаючи ціну життя, Христос застерігає: «Яка користь людині, яка цілий світ здобуде, а власну душу занапастить?» І тому саме зараз, коли ми знаходимося в часі Великого посту, маємо потребу і можливість подбати про власну душу і про власне тіло. Сам Великий піст – це загалом наша духовна подорож до свята Великодня. Саме тому і підготовка до нього є тривалою. Великий піст разом зі Страсним тижнем складає 7 тижнів. Що саме потрібно зробити для того, щоб гідно зустріти Великдень? Питання складне і дуже особисте. Необхідно наперед намагатися змінитися, спробувати стати кращим. А що це, кожен сам добре знає. Спершу спробуємо з'ясувати, що називається постом, яка його мета і яку важливу роль він відіграє у спасінні людини, очищеній душі і моральному виправленні. Великий піст – це період осмислення людиною всього свого земного життя, починаючи від самого початку аж до кінця. Це водночас є засіб, за допомогою якого людина висловлює свій жаль, скорботу, а також каяття перед Творцем світу за вчинені свої гріхи словами, думками, діяннями, намагаючись у такий спосіб духовно-морально вдосконалитись перед Богом через своє смирення, терпіння і любов. Мета посту полягає у викорененні гріха. Святитель Іван Златоустий стверджує, що той, хто молиться з постом, має 2 крила, які є легшими від вітру, швидшими за вогонь і вищими від землі, що дає можливість для посту бути справжнім воїном і ворогом проти демонів, бо немає сильнішої від людини, яка щиро молиться Богу і постить. У християнській інтерпретації піст вважається засобом стягання Святого Духа. На думку християнського подвижника Серафима Саровського, істинною метою християнського життя може слугувати стягання Святого Духа, а справжніми засобами, за допомогою яких і відбувається це стягання, є піст, молитва, милостиня і добрі справи людини. Сам Спаситель наш тримав піст і навчав нас, як повинні ми поститися, вести боротьбу з лукавим, адже рідце виганяється тільки молитвою і постом. За його допомогою перемагати в собі силу диявольську гріх. Одного разу приступили до Ісуса його учні і кажуть: «Чому ми постимо, фарисеї, учні твої, не постять?»
Ісус же промовив до них: «Чи можуть постати гості весільні, поки з ними є ще молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді вони будуть постити. Як прожектор ясним світлом освітлює темряву, що видно було кожен найдрібніший предмет, камінчик, ямку, аби не спіткнутися, так і піс своїм благодатним сяйвом освічує найпотаємніші закутки нашого серця, нашої совісті, всі наші думки і діла, і кличе: «Переглянь, християнине, уважно, прискіпливо, докладно все своє життя, і побачиш, яке воно грішне, блудне, нечесне, несправедливе, ненависне, безсоромне, брехливе, беззаконне, жорстоке, неморальне, ненажерливе». Пам'ятаймо, що постити слід не тільки тілесно, обмежуючи їжу, але і духовно. Святий піст є повноцінним тоді, якщо він є тілесно духовним. Отже, якщо хто обмежує себе тільки в їжі, то й повністю не дотримується приписів святого посту, не виконує його. Ти постиш, то кажи це своїми ділами. Якщо побачиш потребуючого помочі, поможи йому. Якщо побачиш ворога, помирися з ним. Якщо побачиш свого ближнього щасливим, не заздри йому. Плекай до всіх любов, милосердя, чесність, справедливість і твори всім лише добро. Нехай постять не тільки уста від споживання їжі, але і погляд, зір, слух і всі члени нашого грішного тіла. Нехай постять руки і не крадуть, не загарбують чуже добро, не збагачуються на чужій кривді, то припинять грабіжництво і хабарництво. Нехай не гострять ножа на свого ближнього, нехай постять ноги та не поспішають на нічні дискотеки, на дикі танці, п'ятику, гру у карти, хуліганські розгнуздані гульбища та на блудні стежки. Нехай не ходить до ворожок і знахарів, нехай постять очі і не дивляться на всілякі безсоромні, богохульні видовища. Нехай не пожирають поглядом неморальні та жорстокі розбійницькі фільми з телеекранів. Нехай не дивляться заздрісно на добро і щастя ближнього. Нехай не читають вкрай жахливої літератури, яка руйнує моральну молодь і якою переповнені всі кіоски. Нехай постить слух, а піст вуха полягає в тому, щоб не слухати злослів'я, брехні, прокльонів, гнилизни слів, не слухати протизаконних безбожних бесід, не слухати нашіптувань диявола, який постійно підмовляє до зла, до гріха. Нехай постить язик. Язик – гострий меч, що січе ближніх. Замкни двері уст своїх та постав надійну охорону біля них. Не лихослов, не вимовляй гнилих слів, не бреши, не обмовляй, не очорнюй ближнього, не підмовляй до гріха, не вимовляй богохульних слів, не насміхайся з вад ближнього. Тримай під контролем кожне слово, щоб не образити Господа Бога і ближнього. Пам'ятай, що язик твій – ворог твій. Пам'ятай, що від слів своїх оправдаєшся і від слів своїх осудишся. Якщо від багатослів'я не обминеш гріха, нехай постять наші думки та не плекають злих намірів, бо від думки легкий перехід до злих вчинків, до страшних злочинів. Святі отці і вчителі Церкви Христової навчають: хто насолоджується гучними розвагами і виконує всілякі протизаконні забаганки свого тіла, чи може бути послідовником глави, увінчаної терном, тобто Христа? Пригадай Спасителя нашого, скривавленого від катівських нагаїв, і тебе не буде манити дорогий безсоромний одяг. Пригадай оцет і жовч, що коти приневолювали споживати Христа, і не бажатимеш розкішних гучних гостин.
Пригадай Христа, що пролив свою святу кров, і тих, котрі проливали її. Пригадай, як Христос розп'ятий молився до свого Небесного Отця за тих, котрі розіп'яли Його. І ти не будеш мстити ворогам своїм, але великодушно простиш їм. Пригадай, християнини, слова Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Піст і молитва – це надійна і найсильніша зброя проти спокусника диявола, котрий повсякчас силкується всілякими способами відірвати нас від Бога, від віри, від церкви, та не допустити до Царства Небесного, а загарбити у свої вічно палаючі вогнища пекла. Пригадаймо, дорогі брати і сестри, Господа нашого Ісуса Христа, котрий 40 днів постив у постелі, а диявол намагався спокусити його. Тоді Ісус Христос відповів цьому відвічному спокусникові: «Відійди від мене геть, сатано, бо сказано, що лише одному Богу належить поклонятися і служити йому». Підводячи підсумки, скажемо, що піст – це не самоціль. Це засіб, приборкання, бажання, коли ми докладаємо всіх зусиль і боремося з похотями тіла, усміряючи його постом для покаяння. Тоді дух наш звільняється, думки зосереджуються, і молитва стає чистою і щирою. Хто щиро молиться, кається у гріхах і готовий до всякого доброго діла, той постить для Бога. Тому-то слід стримуватися не тільки від сотної їжі, але від усякої скверни, яка заполонює душу і затьмарує розум. Як написано в Євангелії, не хлібом самим бути жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. А преподобний Серафим Саровський говорить: справжній піст полягає в тому, щоб хліб, який ти хотів з'їсти, віддати голодним. Слава Ісусу Христу! Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш християнський місяцеслов. І у нас в студії отець Мирон Гринишин, декан Стрийський. Мова йшла про Великий піст, його суть і засади. А що означає таїнство відкуплення людського роду? Як правильно зрозуміти, що Христос помер за кожного з нас, як цього вчить Святе Євангеліє? Чому смерть Христа є нашим життям? Людина сотворена на образ і подобу Божу. Бог створив людину земного пороху, але тільки тоді, коли Господь вдихнув духа у людину, людина стала людиною, людина тілом і душею. Людина, перебуваючи у раю, вона мала всього подостатком, але найцінніше людина була щаслива, бо вона мала присутність Божу і втішалася нею. Диявол позаздрив людині щастя, він спокушує людину з'їсти плід із дерева пізнання добра і зла, тобто спокушує людину до гріха гордості, щоб людина відмовилася від Бога і поставила себе у центрі раю. Людина спокусилася і впала. Після гріху людина відчула, що людина є нага. Людина зрозуміла, що вона втратила щось найцінніше, що вона мала. Вона втратила щастя і втратила внутрішній спокій. Людина ховається від Бога, а Бог шукає людину. Людина не могла виправити цього гріха сама. Тому приходить Господь Ісус Христос, щоби людину рятувати, щоби людині принести спасіння. Взагалі, є дуже багато релігій, де ми бачимо, котрі намагаються знайти Бога. Я хочу сказати, що всі релігії – це драбини, які людина будує, щоб досягнути неба. Але християнство –
Це драбина, яку Бог спускає з небес на землю, і по цій драбині до нас приходить Христос. Ви знаєте, щось дуже подібного, коли б мала дитина, граючись десь на вулиці, кинула м'ячем у вікно і розбила його. Коли прийде господар цього будинку, цього вікна, і буде вимагати, щоб було вставлено вікно, дитина нічого не зможе зробити. Вона мусить бігти до свого батька, до матері, котрі направлять цю кривду, бо вони мають можливості, мають вміння, мають знання, як це виправити. Щось подібне Господь. Він розуміє, що людина не може виправити цієї кривди. Тому Він посилає з неба свого єдинородного Сина Ісуса Христа, котрий приходить, щоб відкупити людину від гріха. Він бере всі наші гріхи на себе. Він безгрішний, котрий зцілював людей, котрий дарував людям життя, котрий воскрешав з мертвих. Його було засуджено як злочинця, його ведено на розп'яття, але він нікого не осудив. Ми бачимо, що він прощає навіть розбійника на хресті. Він бере всі наші гріхи. Його було розп'ято, але він на третій день воскрес, показуючи людині, що не є ціль життя тільки їсти, пити, одягнутися, а ціль життя є вища. Вона є у служінні Богові і людині. Людина не є тільки тіло, людина є дух і тіло. Тому, власне, в цьому полягає таємниця спасіння, що Бог, беручи наші гріхи, пропонує людині життя. І, власне, у християнстві не тільки ми повинні постити, молитися, покладаючись на свої сили, бо тільки покладаючись на Христа, котрий вмер за людину, котрий воскрес і прийшов до людини, котрий відпускає людині всі гріхи, людині потрібно одного – прийти до Христа, сповідатися зі своїх гріхів, прийняти Його тіло і кров, Христа, котрий вмер за людину, бо і людина отримує відпущення своїх гріхів, коли прилучається до Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Взагалі, є дуже багато цікавих речей, котрі навіть у наш час стаються дуже великі чуда, які ми, можливо, не можемо пояснити, не можемо зрозуміти, але вони є в наших часах. Приятелі, котрі приїхали з Греції, розповідали таку дуже цікаву подію, яка мене вразила. Взагалі, у Греції дуже є такий почитаний святий митрополит Нектарій. Так як у нас ми почитаємо Миколая Чудотворця, так само, можливо, вони, крім Миколая, почитають ще митрополита Нектарія, котрий помер ще у 1920 році. Ці люди моляться за його заступництвом, і взагалі Греція – це є цікава країна, де навіть у нашому часі ми можемо бачити багатьох людей, що постять. Багато християнських храмів є переповнені і в сьогоднішній день. А коли приходить час Великого посту, особливо перший тиждень і останній, державні прапори приспускаються, що символізує піст і покаяння. Властиво, сьогодні в Греції дуже бракує священників. Священників через те, що ціла Європа бракує, у цілій Європі бракує священників. І ось на одному із островів грецьких Егіни не було священника. І ця громада звернулася до свого єпископа з проханням, щоб цей єпископ посприяв, щоб на час посту, або дай би на кілька останніх днів і Пасхи, їм було прислано священника. Люди писали листа. «Святий Владико, просимо, прийшліть нам священника, хоч би на час Страсного тижня і Пасхи, щоб ми могли гідно приготуватися, покаятися і помолитися, і радісно зустріти світле воскресіння Христове».
Цей лист отримав єпископ. Він на зібранні показав священникам і запросив, хто би міг прийти послужити цим людям. Але кожен не міг, кожен відмовлявся, бо було свято Пасхи, кожен мав багато праці. Це прохання, воно закидалося паперами, і про нього забулося. Пройшов час Пасхи, і після Воскресіння Христового єпископ отримує листа. «Святий Владико», писали мешканці цієї місцевості, «на мої слів, щоб виразити вам нашу вдячність і сердечне признання за вашу пастирську участь і допомогу нашій парафії. Будемо вічно дякувати Богові і вам, святий Владико, за благовійного священника, котрого ви нам прислали, щоб зустріти Пасху. Ніколи нам ще не приходилося молитися з таким благодатним і смиренним слугою Божою». Єпископ, почувши ці слова, його дуже зацікавило. Хто священників поїхав без його благословення? І взагалі, хто це такий є добрий і милосердний священник, котрий так ревно послужив цій парафії? Він збирається і їде на острів Ігіне, щоб там побачити цього священника. Його дуже радо зустрічають мешканці цієї парафії, бо дуже рідко там приїжджав єпископ. І ось коли владика разом зі своїми помічниками заходить до храму Божого, він молиться біля престолу Божого і хоче довідатися про цього священника. А взагалі в Греції є такий звичай, що всі богослуження записуються у книгу, так як священники є також державними службовцями. І ось коли владика почитав цей почитав цю книгу, книга упала з його рук. Він побачив, що там написано «Митрополит Нектарій». Це той митрополит, про котрого ми говорили, що він помер ще 1920 року. Владика звернувся до вірних і сказав: «Хто це такий, що служив?» Люди ще раз стиснули плечима і не знали, що відповісти. Тоді він їм показав образ, що стояв у них ззаду церкви, на якому був митрополит Нектарій. Подивившись на цей образ, люди сказали: «Владико, дуже подібний до нього. Справді, можливо, це був він, але ми його не впізнали». Любі у Христі, сьогодні, згадуючи про це таке дивне чудо, котре сталося в Греції, я хотів би згадати, що коли Христос воскрес із мертвих, коли Він об'явився Марії Магдалині, вона також Його не впізнала відразу. Тільки згодом вона побачила, що це є Христос. Ми бачимо, що апостол Петро, апостоли не відразу впізнали Христа, коли вони ловили рибу. Тільки трошки пізніше, коли Христос звернувся до них ближче, вони зрозуміли, що це є Христос. Дуже часто в нинішньому часі Господь об'являється нам через святих, даруючи нам велике чудо, яке дуже часто ми є глухими і сліпими, бо ми обтяжені гріхом і не бачимо тих чуд, котрі стаються так часто навколо нас. А об'явлення Богородиці у Лурді, Фатімі, Грошеві і Грушеві і в багатьох інших місцях, де Господь приходить до людини, де Господь закликає людину до покаяння, до служіння Богові. Тому таких, напевно, що чуд і ми можемо зустріти в нашому житті. Але найголовніше те, що Христос справді воскрес. Він умер за наше спасіння. Тому прийдімо до Христа сьогодні, у цей час Великого Посту, віддаємося Йому, з'єднаємося з Ним у святому причасті. І тоді свято Воскресіння Пасхи Господньої буде для нас знаком великої радості. Радості, якої вже ніхто від нас не зможе забрати, бо Христос справді воскрес, і ми воскреснемо. Нехай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу! Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия».
І сьогодні в нашій постійній рубриці «Християнський місяцеслов» мова йшла про Великий піст, його суть і засади, про таїнство відкуплення людського роду. Перед мікрофоном був отець Мирон Гринишин, декан Стрийський. А завершити нашу сьогоднішню радіопередачу я хочу віршем стрийської поетеси Теодори Савчинської «Латик». Твій хрест. Слабка є людина у світі хиткому. Твій хрест – порятунок завжди і в усьому. Його пригортаєм з любов'ю до серця, у ньому знаходим надії озерця. Твій хрест помагає тягар піднімати, коли вже нестерпно його подолати. Розсіяти вміє і смуток, і тугу. Розрадить, розвіє пекельну наругу. В хресті ми знаходим на сумнів пораду, упевненість в силі небесного ладу. Під хрест твій ступаєм в тривозі й жалю, у ньому вбачаєм опору свою. До нього приходим спокою шукати, і словом святим йдемо дух гартувати. Бо хрест – це для нас є і захист, і мрія, не може здолати нас зла Веремія. Для нас він – маяк подорожнім у світі, як сумерк вагання – його б розгледіти, твій хрест, то у небо відкрите віконце. В час пітьми важкої лиш в ньому є сонце. Твій хрест нехай вчасно завжди допоможе. Тебе не розп'ясти гріхом, о мій Боже. Під хрест твій стаємо. Спасителю милий, верни Україні розгублені сили. Це була рубрика «Християнський місяцеслов» міської студії радіомовлення «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, Божого благословення і міцної віри!